Перевірка бутиків. Інспектори управління Держпраці влаштували рейд, аби виявити неоформлених працівників. Вирушили в торговий комплекс у Рівному. Тут трохи більше тижня стажується продавчиня Зінаїда. Інспектор праці Білвов Андрій Миколайович. З роботодавицею продавчиня не уклала договору, а це обов'язково, незважаючи на те, що жінка лише стажується. Зараз її немає на місці. Кого? Власниці. Інспектор просить надати пояснення та зв'язатися з працедавицею. От не можемо ніяк зв'язатися з підприємцем, який здійснює в даному торговій точці діяльність свою, для того, щоб поспілкуватися, ну, отримати якісь, можливо, поки що усні пояснення, а потім в майбутньому вже і додатково письмові документи. На зв'язок із власницею вийти так і не вдалося. В наступному бутику підприємиця була на місці. Інспектори перевірили низку документів. Трудовий договір. Потім повідомлення про прийняття на роботу з податкової, так? Потім що ще? Трудову книжку, паспорт працівника. Жінка каже, їй хвилюватися нічого, адже всі влаштовані офіційно. Інспектори не лякають і пана Сергія, бо він працює сам на себе. Людей наймати не хоче. Пояснює, з торгівлею зараз важко. Зараз не той час, знаєте, коли когось би можна було і наймати, і платити лишні гроші. Просто, розумієте, якби в мене, наприклад, окрема була робота, от, то, ну, якась достойна, то я б, може, і наняв би працівника сюди, от, хай би якась молода дівчина сиділа би. Немає працівників, немає відповідальності. А ось тим, хто людей оформляти не хоче, загрожує штраф у розмірі 10 мінімалок. Станом на сьогодні це 50 тисяч гривень. Найчастіше інспектори перевіряють так звані зони ризику. Це сфера торгівлі, громадського харчування та будівництва. Анастасія Ковальчук, Олексій Олексієнко, телеканал ITV.